Усім привіт! Ви на моєму каналі Навколо світу. І так, після того, як я з'їхав з Трансальпіни і поїхав цією дорогою, я поїхав на захід до румуно-сербського кордону, який я приїхав дуже швидко, потрапив у Сербію і мчав на всіх порах. Тому що моя мета була приїхати якомога більше за цей день, але без фанатизму. А я зарезервував апартменти в букінгі у місті Крагуєвац і їхав саме туди, щоб там заночувати і продовжити свої мандри. Шлях мій був через гірську місцевість. Ви бачите, які вузькі звилісті дороги, цікаві місця, річки, гори, ліси. Коротше, я кайфував, їхав і кайфував. Це була Румунія. Here comes the music. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Boom, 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 boom. I'll shoot you right down. Boom, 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 boom. Ow, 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 ow. Таку квартирку я зняв. Це прихожа, все моє дранче з моцика зняте. Ванна, кухня велика. Ну і зал, однокімнатна квартирка. Балкон з видом на Сербію. Зараз буду їсти цю бодягу, мівінку. Вдягатися і перти. Мені сьогодні 450 кілометрів я забронював у Будві на 3 ночі. Прикольний номерок. Ніфіасі, вони ще пробки використовують. Ж кам'яний світ уже. Дивіться, ви кажете, в Україні дороги хуйові. Це так погано. Це типова Сербія. Автостради нормальні. Але в міста заїжджаєш і отаке всюди бачиш. Сербія дуже мало що бачив, тому що я за одну добу приїхав всю країну. Але я можу виділити такі плюси, як непогані дороги, хороші автобані, вони хоч і платні, але дуже дешеві. І низькі ціни. Ціни справді дуже низькі, я готель знімав за 10 євро поїсти десь в ресторані. Це теж в районі 10 доларів. Ну що, котики, настав час підкріпитися. Погнали! Давно я вам нічого не знімав, ну тримайте відончик. Я їду туди, вперед, в ті гори.
Ну і ось новий кордон, нова країна. Я заїхав в Чорногорію, пересік кордон доволі швидко, тільки заїхав в країну, проїхав кілька кілометрів, брав на обгон машину і в мене моцик раптово втрачає тягу. Мотор дохне, я катюся, стою на цій парковочці, намагаюся його завести, він не заводиться. Я злазю з моцика, думав якісь проблеми з електрикою, зараз буду дивитися. Але побачив, коли присів на корточки, що в мене висить якась шлангочка. Придивився, а це шлангочка, яка йде на вакуумний кранік бензобаку. Вона просто знялася зі штуцера. Я натягнув її назад, спробував, моцик завівся, і я сів і поїхав далі. Це була єдина несправність за всю мою подорож. А в Чорногорії у мене почалося саме цікаво, а конкретно я заїхав в країну, почало вже вечоріти, я знайшов широку галявину на узбіччі, зупинився там, зняв з себе екіпіровку, вдягнув додаткову термобілизну, сів і поїхав. І потім я згадав, що сумочку набідрену я не вчепив на себе, і вона лежить на задньому кофрі, я зупинився, подивився, сумочки нема, розвернувся, вернувся. А її вже нема. Від'їхав я десь на метрів 200, тобто повернувся дуже швидко. Шукав і не знайшов. А в сумочці, вгадайте, що було? Ну, а вже ж, там були всі мої документи. Був закордонний паспорт, паспорт на мотоцикл, було моє водійське посвідчення, була моя страховка, трошки грошей, фотоапарат. Це все комусь пішло в подарунок. Все, я вже виїхав з Сербії, вже інша країна. Привіт, котики і кисечки. Я вирішив трохи угомонитися, зняв квартирку в місті Буза, Чорногорія. Так що зараз іду пробувати водичку. Дощ сильний, як із відра. Ось і все, закінчуються мої мандри на морі. Завтра вирушаю додому. Шлях буде, планую я через Сербію, Румунію і в Україну, десь в Закарпатській області нирну. Дивіться, який відончик. Дуже класно. Збираюся я вже додому. Попритягував сюди все своє барахло. І так потроху придумаю, що куди буде класти.
І ось я оказався в такій западні. Мені потрібно приїхати 4 країни без документів для того, щоб повернутися. То що я робив? Я звернувся в консульство в столиці Чорногорії. Там наш консул, українець, справжній професіонал, мені допоміг, зробив мені тимчасовий закордонний паспорт. Також написав мені бумагу з консульства, ніби такого прохання, щоб допомагали мені повернутися на моєму транспортному засобі додому. Ну і ці бумажки я на кожному кордоні потім показував. Сербія мене впустила без проблем, а от Сербії в Румунію були трохи проблеми, тому що в Румунію потрібна віза, якщо в тебе нема біометричного закордонного паспорту. А паспорт мені видали тимчасовий, це просто картонка з фоткою, з печаткою, з моїми даними. І румуни мали право просто мене не впустити, бо в них такі закони. Але вони мене впустили. Мені вдалося їх умовити, і я поїхав у бік України. В Румунію я заночував один раз, і потім вже поїхав в Закарпатську область, заїхав. Україна теж мене без проблем пустила, перевірили моцик по комп'ютеру, по Інтерполу, що він не крадений, і все, я заїхав в Україну. Вернувся додому і відновив всі документи. Ось в такому стані я прожив весь тиждень в Чорногорії. Хотілося мандрувати, був такий ентузіазм, і все це просто розбилося в дребізги, тому що без документів мені не хотілося нікуди геть взагалі їхати на моцку. І я просто сидів в одному місці цілий тиждень, ходив, купався, чилив як міг. І сподівався, що додому вернуся все-таки на мотоциклі, а не буду летіти літаком, лишаючи десь там мотоцикл. Ну і знаєте, як я завжди кажу, що в будь-якій ситуації, де б ти не був, знайдуться хороші люди. Так і зі мною тоді трапилося. Я знайшов хороших людей, наших, українців, і вони мені допомагали як могли. Я їм за це дуже вдячний і сподіваюся, що ми ще колись зустрінемося. Їду я вже додому, проїхав 120-130 десь кілометрів, став, бо хочу трохи передихнути. Тут такі скелясті гори, багато зелені пішло. Дуже високий перевал якийсь переїжджав. Дуже круто, такий вид суперський був. У мене така смішна зачіска робиться від цього шлему, бо вентиляція так мені коси робить. Забуваю сюди і робимо мені таку зачіску. Ось в такому доміку я жив. Речі, як завжди, порозкидав. Кухонька і такий обзор класний. В такому сільському стилі все зроблено. Village style. Ось столовка, в якій я хомячу. Це типу ресторану їхнього. Так розумію, там вони живуть. А оці домики, будиночки, оці 1, 2, 3. В цьому я жив. Там для гостей. Погане місце, але його важко знайти. Google мапа сюди не веде. Настав час мені їхати далі. Сьогодні я планую переїхати всі ці гори, покінчити з ними. І їду далі до Румунії. Сподіваюсь, сьогодні ввечері вже там буду.
Бля, я запуск включив, думаю, що воно таке. Зараз я вимкну. Хотів на зарядку поставити. Випадковим. Ну тоді знімлю свій номерок. Дві подушечки і щось так пахучкою навоняло, що аж в носі закладає. Там тубзик. Ну і тут все, і тут кінець уже. На халяву я поїв у Румунії. То буду відпочивати. З плюсів мандрувати самому. Подушки всього дві. І так як я люблю лежати, мені потрібно обидві. 28 вересня, 22 вечора. І того я приїхав за 2 дня 2 країни і кусочок 3-ї. Особливо не напружуючись. Завтра я доб'ю вже 3-ю країну. Завтра думаю їхати додому. 1000 кілометрів. Ділю маршрут. В Хмельницькому зупиниться, це буде якраз півшишечки. До готелю по 15 баксів. Думав, дешевше буде. Ось такий номер в хостелі нема в підвалі. Такому в стилі бункера все зроблено. Ну, ванна з тубзиком. Це Львів. Зараз ранок, 2 жовтня. Так, 2 жовтня, 9 ранку. Хто збирається, виїжджає додому. Спробую за день доїхати. Не впевнений, що виїде 700 кілометрів, але спробую.